7 нових випадків COVID-19 виявили на Олімпіаді в Токіо. 2 позитивних тести у тенісистів з Нідерландів. Решта заражених – це люди, задіяні в проведенні ігор. Днем раніше організатори Токіо 2020 повідомили про 16 інфікованих. В цілому з 1 липня зареєстровано понад 150 випадків зараження. У числі тих, у кого виявили коронавірус – громадяни США, Чехії, Чилі, Південно-Африканської Республіки та інших країн. В Олімпійському селищі проживає приблизно 11 тисяч спортсменів. Організатори ігор розробили систему санітарної безпеки під назвою «Ковідний міхур». Вона повинна була не допустити загрози поширення коронавірусу. Однак, на думку експертів, організатори не вжили всіх потрібних заходів і ковідний міхур вже порушений. Тим часом японські вболівальники проігнорували заборону на присутність глядачів на Олімпіаді. Сотні людей прийшли подивитися змагання з велоспорту та чоловічого тріатлону, що проходили просто неба. Ми на вулиці, тому тут не тісно. Думаю, ризик зараження маленький, дорівнює майже нулю. Такий захід приходить тільки раз на 4 роки. І Токійські ігри особливі. Я не можу пропустити цей шанс, тому я тут. При цьому організатори Олімпіади просять людей залишатися вдома і дивитися змагання по телевізору. Вони кажуть, що здоров'я має стояти на першому місці. В Японії поки не згасає черговий спалах епідемії. Медики щодня реєструють тисячі нових випадків зараження. У Токіо з 12 липня діє режим надзвичайної ситуації. Він триватиме до 22 серпня.